друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На півночі Москви щось горить. У районі, де видно задимлення, чути звуки, схожі на постріли, тріск. Очевидець повідомив каналу «Осторожна Москва», що чув вибухи. Потім було видно спалохи вогню, дима. Зараз стягуються пожежні машини. Московські ЗМІ повідомили, що пожежа, ймовірно, на сміттєсортувальному підприємстві в районі станції метро Владикіно. Пізніше в комунальних службах столиці держави-агресора заявили, що на Нововладикінському проїзді зайнялося сміття і займання оперативно ліквідували. Втім, деякі пабліки в Україні повідомили про вибухи біля Останкінської телевежі. Від неї до Владикіно понад 3 кілометри. Повідомлення про безпілотники, скасування рейсів у московських аеропортах через режим килим, який вводять у разі атаки дронів на столицю РФ. Частина вежі Останкіно рухнула. Десятки пожежних на місці. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що дрон прямим наведенням вдруге за два дні влучив у вежу, потушив ефір телерадіомовлення. Не скоро відновлять брехню по каналах. Представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов прокоментував вибухи у тимчасово окупованому Криму та у Москві у ніч на понеділок. В ефірах телемарафону він заявив, що надалі таких подій буде більше. Ми одночасно спостерігаємо багато бавовни в різних куточках на тимчасово окупованих українських територіях, і також мова йде про Москву. Це процес, який буде тривати і буде набирати обертів, поки рашисти не заберуться геть із українських територій і не відновиться справедливість в рамках міжнародного права, міжнародно визнаних українських кордонів, заявив Юсов. За його словами, бавовна відбулася в Москві безпосередньо в тому квадраті, де знаходяться ключові установи сектора безпеки оборони Росії. Це означає, що навіть такі об'єкти та небо над ними вже не контролюються режимом Путіна, зазначив Юсов. За його словами, через панічні настрої в Криму багато хто з окупаційної влади вже вивезли родини з території півострова. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!